Доброго дня, шановні дочки каналу, шановні підписчики, радий вітати вас. В сьогоднішньому відео ми розглянемо такий сорт, як Пінова. Здійснимо відеообзор даного сорту. Даний сорт ми маємо станом на 25 червня 2018 року. Я вам розкажу про даний сорт, про те, як він поводиться себе безпосередньо на даній підшипі, а це М26. Ось ви можете побачити загрузку. Тут трішечки відбулося нормування урожаю. Скажу чому, тому що даний сорт, в принципі, цього потребує практично завжди. Чому потребує? Тому що він здійснює закладку дуже сильно і є така потреба в тому, щоб провести нормування через те, щоб бути з гарним, більш крупнішим урожаєм. Ось бачите по два плода з міжгузля. Це трішечки неповне нормування, так як воно можливо мало бути, але в принципі на сьогоднішній день це в доволі гарному стані наші яблучка. В даному саду використовуються препарати відповідні для захисту цього сорту від парші і борошнистої роси. Що хочу сказати по хворобам, так в принципі борошниста роса, він доволі сприйнятний, часто трапляється на ньому, стійкість його, скажімо так, більш середня, десь на рівні, можливо, чемпіона. По парші сорт має доволі непогану стійкість, звісно, уражується. Плоди, мабуть, трішечки менше порівняння з листям, але також уражується. Дуже багатьох літературах говорять, що цей сорт є дуже сильно стійким до парші, але я, по крайній мірі, в себе на ділянках цього стійкості великої не побачив. Так, він стійкий, але не настільки близьким, скажімо так, до імунника. Стійкість десь на рівні чемпіона. Знову ж, можу тільки з ним порівняти. Даний сорт одне єдине має такі слабкі місця, як і голденова група. Це ось бачите сітка. Доволі часто буває, кидає через різницю температур навесні. По силі росту він доволі середньорослий, я би сказав, в порівнянні з флоріною значно, десь трішечки сильніше, мабуть, як чемпіон. Його більш розлогіший, скажімо так. І його необхідно формувати таким чином, щоб крону давати в ряд, скажімо так, необхідно прищіплювати прирости і давати розширювати крону. Що ще можу сказати? Ось бачите, загруженість дуже гарна. Ось гарно все закладено. Чим мені радує цей сорт, це своєю стабільністю урожаю, щорічним, скажімо так, урожаєм. Єдиний мінус – це без нормування плоди будуть доволі невеликого розміру. Скажімо так, ближче до середнього, грам там 140, мабуть, десь в таких межах. Щоб мати більш крупніші, в першу чергу необхідне нормування урожаю. Ось бачите, дуже гарна грони, скажімо так. По смаковим якостям сорт доволі гарних смакових якостей, зберігається в підвалах доволі непогано, якщо все-таки голденова група впливає, голдений, скажімо так, родич даного сорту впливає на те, що не потребує сильної вологості підвалів. І тоді, виходить, урожай доволі гарно можна витримати до лютого, березня місяця. Ну так, основна маса плодів у звичайних підвалах
необхідно здійснювати реалізацію десь до початку лютого місяця. Початок, максимум середина. Якщо є у вас запитання, задавайте, буду радий відповісти. Вам успіху, гарних урожаїв, підписуйтесь на канал і до зустрічі.